В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Українські приватні школи зможуть отримувати субвенцію від держави. Які навчальні заклади підпадають під дію закону про освіту та про які суми йдеться, дізнавалися кореспонденти Суспільного. На Миколаївщині знайшли людські останки часів Другої світової війни. Українські приватні школи зможуть отримувати субвенцію від держави. Які навчальні заклади підпадають під дію закону про освіту та про які суми йдеться, дізнавалися кореспонденти Суспільного Світлана Кльосова та Юлія Кускова. Громадяни мають право на безкоштовне здобуття про повної загальної середньої освіти. Очевидно, вони прийняли власне рішення про те, щоб іти і здобувати платну освіту, але вони сплачують податки, як і всі інші громадяни, і можуть очікувати на певну компенсацію. Йдеться про 8 800 гривень. Таку суму виділятиме держава на рік на одного учня. По-перше, воно піде на оплату, покриття часткової оплати заробітної плати працівників, а по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання. Це і сума з коефіцієнтом на зменшення порівняно з тією сумою, яку держава плюс органи місцевого самоврядування витрачають на навчання дітей у державних школах. Отримати компенсацію зможуть школи, які мають ліцензію та видають документи про повну загальну середню освіту. Відповідає цим критеріям Миколаївська приватна школа «Гіпаніс ЕОС». Тут навчається 130 дітей. Навчальний заклад має ліцензію, він пройшов вдало атестацію. Ми випускаємо кожен рік дітей із нашої школи. Ми видаємо документи про середню базову освіту і атестати. Директорка школи Тамара Довгань каже, заклад потребує субвенцій від держави. Нам, як приватним школам, нам не дуже легко виживати в умовах українських реалій. Тому я так думаю, що субвенції, які будуть виділятися державою для підтримки приватних школ, вони нам вкрай необхідні. І для того, щоб ми посилили свою матеріальну базу, і для того, щоб ми купили нову техніку в школі, вона необхідна. Для того, щоб ми могли відправити своїх вчителів навчатися на якісь курси, на якісь майстер-класи. Я так думаю, що ці гроші нам будуть необхідні. Вартість навчання для молодшої школи – 4 975 гривень на місяць, для старшої – 5 211. 17-річний Вадим Шпортко навчається у приватній школі з першого класу. Цьогоріч випускник. Розповідає, матеріальна допомога від держави допоможе заощадити і батькам, і навчальному закладу. Я вважаю, що субвенція або матеріальна допомога від держави необхідна приватним школам, тому що існує багато проєктів, які не реалізовані лише за допомогою матеріальної від батьків. А на мою думку, теж допомога матеріальна від держави потрібна, тому що вона буде йти на ці проєкти, які реалізуються адміністрацією школи, та також, на мою думку, вчителя нашої школи, які є висококваліфікованими професіоналами свого діла, вони теж потребують вищої заробітної плати, тому що вони цього заслуговують. В Україні 280 приватних шкіл, які зможуть отримати субвенцію від держави. В Миколаєві таких шкіл – дві. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у Вітовському районі знайшли людські останки часів Другої світової війни. Останки належали 9 чоловікам. Завдяки залишкам військової форми та білизни археологи з'ясували, що це солдати Вермахту. Вік від 20 до 40 років. Відповідальний секретар Миколаївської обласної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті Сергій Березний розповів, які версії є щодо знахідки. Те, що це 44-й рік, це ясно. Звичайна версія. Це загиблі військові неподалік від того кургану, ближче к Балочці, там на сутки, це були невеличкі залишки позицій. От. Взагалі це могла бути колона, яка оформила якісь тимчасові позиції. То, що військові були загинули не тільки від куль, куль не було, бо там всі кулі, а і від розривів. Чи це були «Катюші», чи працювали штурмовики, чи були танки Т-34, чи інші машини, чи артилерія. Багато розірваних останків, видно по хребтам, по костям, іменно не розрубаних, а тоді ще розірваних.
знайшли рештки члена громадсько-пошукового об'єднання «Камрад». Випадково помітили розорений курган. Дослідили територію площею 80 квадратних метрів, знайшли кістки, патрони, гудзики та монети. Це все було взято після зачистки на дослідження. Ну, монети з'явилися дві царські, 2 гривенника, 10 копійок, 14-15 року, і одна радянський полтинник, 32 року. Гаманець – це не що інакше, як написав Діма, як карманець від розгрузки ремня такого навісного армії Вермахта, там, де знаходились інші необхідні, там набої, що завгодно. Є. Останки спочатку були задепоновані по приїзду в Державну інспекцію оборони культури, але потім вони були перевезені до сховища громадської організації «Кліо». Курган знаходиться в 10 кілометрах від селища Зайчівське. За однією з версій знахідка – санітарне поховання. Підлітки, жінки за наказом місцевих представників радянської влади збирали і робили санітарне поховання. За звичкою, кургани тоді не розпахувалися, люди мали якісь свої уявлення, тому поховали там, де не буде вони заважати проведенню польових робіт і не буде про це натякувати. Не поруч. Стягнули. Невеличку вирили ямку, заховали, і він стояв собі, доки не стали розпахувати курган. Коли б не розпахували, ніхто десь не знав. Рештки перепоховають. Ні взуття, ні жетонів, ні інших показників нема. Оце така складова частина дослідження, щоб зв'язатися і апелювати до Фольксбунда Німецької народної спілки, догляду за похованнями, військовими похованнями, у нас в Україні є представництво. Ми зв'язалися з ними, вони зараз вирішують це питання. Питання це може бути тягнутися тиждень, 10 днів, а там вже вирішено, хто коли забере останки для перепоховання на місцевому оригінальному кладовищі, це поховання німецьких військових під Кропивницьким. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві провели форум для жінок з інвалідністю. Жінки ділились досвідом своєї громадської діяльності у вирішенні нагальних проблем людей з інвалідністю та особистим життєвим досвідом. Жінки – лідерки думок, лідери змін. З такою назвою в бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся форум для жінок з інвалідністю Миколаївщини. Його організувала спільно з Департаментом соціального захисту обласна організація «Союз осіб з інвалідністю», що налічує 27 районних організацій. Жінки з інвалідністю також можуть бути лідерками. Лідерками думок, лідерками змін, як називається наш форум. Загалом захід передбачає зустріч провідних активних жінок міста та області, дівчат, саме з жінками з інвалідністю. Активістки, громадські діячки будуть розповідати не про проблеми і не про соціальні якісь питання, а про те, як важко бути жінкою. Жінкою-лідером, жінкою-директоркою, жінкою-вихователем, але разом з тим мати стержень і разом з тим бути ніжною, тендітною вдома. 10 жінок, викладачки, депутатки, письменниці, голови громадських організацій тощо ділилися досвідом з гостями форуму, розповідали про життєві перемоги та підтримку з боку найрідніших. Вже 2 роки вона у мене займається шумовими інструментами і вже займає призові місця. І я пишаюся нею, і я радію, коли вона мною пишається. І заради цього мені потрібно йти вперед, не здаватися, бо я відчуваю від неї підтримку, і я повинна бути для неї цим прикладом. Серед присутніх Валентина Кривоносова. Вона інвалід з дитинства. Але це не завадило їй створити родину, отримати освіту та працювати на суспільство. Вже 2 роки Валентина Кривоносова – голова громадської організації Союзу інвалідів у Вознесенську. Каже, активно співпрацює з місцевою владою у питаннях доступності для маломобільних груп населення. Наша міська влада працює разом з нами, і вони роблять доступність. Ось в школі, в гімназії у нас – гімназія Вознесенська, якщо там робили доступність для дітей-інвалідів, я ходила, це консультувала їх, все зробили. Там зробили туалетні кімнати для інвалідів дітей і пандуси поробили. Зараз у нас ремонт проходить в 8-й школі, роблять, також туди запрошують, і також ми будемо йти дивитися. Зараз будуть встановлювати туалетні кімнати, будемо йти дивитися, пандуси, все ми перевіряємо. У нас теж в лікарні робиться теж ремонт.
Ольга Виноградова – радниця Миколаївського міського голови з вирішення питань людей з інвалідністю та працівниця фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія». У нас в місті зараз працює програма по обладнанню пандусів в багатоквартирних будинках, де живуть люди з інвалідністю. Зокрема, відкидний пандус в під'їзді на першому поверсі, що встановлюється департаментом житлово-комунального господарства за бюджетні кошти. Та найбільша наша проблема з приватними підприємцями, які неохоче встановлюють пандуси. Але ми над цим працюємо і намагаємось пояснити, що ми такі ж споживачі, і будь-яка послуга має бути доступною всім. Захід передбачав допомогти жінкам з інвалідністю усвідомити свою значимість, індивідуальність в суспільстві та спонукати до активної громадської позиції. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі!